Мова йдеться, врешті-решт, про життя українських солдат, про життя українських цивільних. Подивіться, що зараз відбувається в Вовчанську, і про українську землю. Бо внаслідок цього прориву ми сьогодні втратили більше територій, ніж завоювали під час контрнаступу влітку минулого року. І незважаючи на те, що з грудня місяця наша ініціатива була заблокована, я прошу ще раз уявити собі, що було би, якби 5 місяців тому парламент би прийняв відповідне рішення. 5 місяців тому це було стояло на парламентському контролі, і 5 місяців тому ми би збудували вдвічі більше фортифікаційних споруд, на ділянках працювало би вдвічі більше техніки, і якість будівництва була би вдвічі краще. Отже, це ще не перемога. Але я дуже тішуся тим, що наші вчорашні дії, коли ми заблокували роботу Верховної Ради, вимагаючи три питання – церква, фортифікації, БПЛА. Два з них сьогодні, принаймні, зроблений важливий крок. Я хочу сказати, що нас в цій тимчасовій спеціальній комісії представляє не клоун 95-го кварталу, якого вони намагаються і просунули в голову цієї комісії. А нас представляє бойовий офіцер Михайло Бондар, племінник якого загинув на фронті. Рідний брат, декілька тижнів тому, воюючи, пропав безвісти. Він особисто героїчно воював з 14-го року як доброволець. Його бойові побратими знають і на власні очі бачать, що таке непобудовані фортифікаційні споруди і якість, за яку Україна і українці платять кров'ю.